Читайте в суботньому номері газети «Іскоростень». Випускний бал, сесія, яким ще буде червень для міста у своєму спекотному розпалі. Журналісти «Коростень Медіа» – кращі, хто приніс славу Коростеню цього року. У місті з'явився новий психологічний центр – приєднуйтесь. Дивокрайчики змагалися, веселилися, розважалися, хто переміг. Його музика надихає та уславлює українців. Руслан Квінта – історія обдарованого коростенця, музичного митця. Не знаєш, що почитати цього літа? Найкращі сучасні українські автори, які відкриють Україну по-новому. Запуск ринку землі, європейські рецепти для України. ООН оцінила якість життя українців, які ми в світовому рейтингу. ЧАЕС – це слово для нього болить і досі. Михайло Пасенко – людина, історія. Сумні спогади очевидця трагічної квітневої події. Поліцейські затримали водія, що смертельно травмував батька з дитиною. А також до вашої уваги – новинки зі шкільного життя та спортивні досягнення юних коростенців і коростенок. Передплата на друге півріччя триває, а ви скористані з неймовірними літніми знижками. Приєднуйтесь!